Сьогодні до Мукачівського прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі прибули випускники прикордонного вишу. 31 хлопець та одна дівчина розпочали тут свою кар'єру. Прибули вони сьогодні на навчально-методичні збори до нашого загону для того, щоб ми провели з ними доведення основних вимог керівних документів, які перед ними ставляться вимоги по охороні державного кордону, розказати їм про особливості охорони кордону на ділянці нашого прикордонного загону, для того, щоб познайомилися вони з керівництвом прикордонного загону, представити і довести основні вимоги, ті, які ставляться перед загоном по системі охорони нашого кордону. Як повідомляють у прикордонному загоні, поповнювати колектив новими кадрами вкрай важливо. Кадрове питання є одним з основних, які стоять і забезпечують нам підвалини виконання, якісного виконання завдань прикордонним загоном. Молоді фахівці, випускники Національної академії, є офіцерами первинної ланки, які виконуватимуть завдання з охорони державного кордону та організації безпосередньо прикордонної служби в підрозділах на самих первинних ланках. Саме на них буде покладатися питання за організацію служби прикордонними нарядами, несення служби в пунктах пропуска. Безпосередньо вони будуть виконувати ті завдання, з якими зустрічаються громадяни, коли перетинають державний кордон. Керівництво прикордонного загону покладає великі надії на компетентність та професійність нових офіцерів. Сподіваються, що вони добросовісно будуть виконувати свої обов'язки. Новоприбулі з великою відповідальністю та радістю прийняли нові обов'язки. Вони розповіли, чому саме обрали цей шлях по житті. А наскільки нам всім відомо, Мукачівський прикордонний загін – це один з найважчих загонів в Державній прикордонній службі. Тому я ніколи не боялась труднощів ще з дитинства. Я любила себе переборювати. І от це черговий виклик для мене – служити в Мукачівському прикордонному загоні. Прибув на посаду Мукачівський прикордонний загін начальником фізичної підготовки та спорту. За мету маю пропагувати спорт в Мукачівському прикордонному загоні та в цілому в Державній прикордонній службі. Також для всіх новеньких буде проведена ознайомча екскурсія містом та визначними місцями Мукачева.